8 жовтня пресофіцер поліції Анна Васенко провела урок безпеки для учнів 3 класу гімназії номер 20. Загалом впродовж тижня кременчуцькі поліцейські та поліцейські Кременчуцького районного управління проводили такі уроки з учнями різного віку, як з маленькими, так і зі старшокласниками. Головна мета даних уроків безпеки – це пояснити дітям про те, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Розказати, що поліцейський завжди прийде на допомогу, в тому числі ознайомити, хто такий поліцейський, як він працює. Поліцейська розповіла, що робити в разі тій чи іншій небезпеки, як відрізнити справжнього правоохоронця від шахрая, та продемонструвала дітям спецзасоби, якими користуються під час виклику. Ми майже кожен день зустрічаємося з дітками для того, щоб діти бачили, що поліцейські поряд, що навіть в навчальному закладі або ж в підрозділах поліції ми відкриті, щоб вони могли розповісти про свою проблему, в тому числі і про булінг, про різні ситуації, з якими вони стикаються. І ми на даному прикладі бачимо, що діти відкриті, вони говорять, що вони бачили, як бачили, що в них відбувається, хто їх ображає. Школярі змогли на мить відчути себе справжніми поліцейськими, примірявши на себе спецпорядження. Увага, увага, всім нарядам. Хлопчик 3-го класу 20-ї школи загубився. Зверніть увагу на розшуки дитини. Молодець, ти справилась. Учні ставили цікаві запитання, дізналися багато важливої інформації, зробили свої відбитки пальців, фотографувалися з поліцейською. Після уроку залишилися задоволені та щасливі. Коли стану дорослим, я хочу бути поліцейським, тому що він ловить грабітів і спасає дітей. Мені подобається бути поліцейським. Мені подобається цей одяг і... Мені поліцейські дуже-дуже подобаються. Супер! Уроки безпеки важливо проводити школярам, аби діти розуміли, як реагувати та як діяти в будь-яких небезпечних ситуаціях. Вам сподобалося? Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.